Вуличний реванш у Харкові. Під покровом ночі там почали повертати таблички із назвами проспекту генерала Жукова. Роблять це неофіційно, адже хоч рішення про повернення старої назви минулого тижня ухвалила Харківська рада, активісти оскаржили його у суді. Зараз це рішення харківських депутатів вивчає Генеральна прокуратура. Національна поліція відкрила кримінальне провадження за підозрою в порушенні закону про декомунізацію. Маршал Жуков, радянський воєначальник, в Другій світовій війні прославився звитягами, які здобув катастрофічно великими жертвами рядових солдатів. Йому приписують використання так званих заградотрядів НКВС, які безжально розстрілювали своїх же бійців, якщо ті не надто бадьоро штурмували ворожі позиції. Нічне перейменування вулиці припинили місцеві активісти, які викликали поліцію. Ми домовилися, що люди поки закінчують свою роботу на сьогодні, продовжують і завтра в день. Ми запропонували викликати поліцію, тому що насправді всі такі конфлікти повинні вирішувати поліція. Шум. Хотя бы он там минимальный, но тем не менее. Сегодня прекращать и завтра вы продолжите по времени.